Антон, завдання, яке тобі потрібно виконати, звучить так. Доведи тотожність. Спілкуєш? Довести тотожність – це довести, що ліва частина дорівнює правій частині. Ліва частина дорівнює правій. Взагалі, тотожність, нагадаю, це рівність, яка правильна або справедлива при будь-якому значенні x. Отже, ми доводимо, яким методом? Ліву частину спробуємо звести до вигляду правої. Виписуємо ліву частину. 8 мінус x плюс 3x мінус 2 дорівнює. Дорівнює 2x. 2x. А поясни, що робиш? Міняє знак у дужка. Розкриваємо дужки. Це тотожнє перетворення, тому все правильно. Мінус 8. Мінус х змінюємо, буде плюс, плюс х. Всі доданки в дужках змінили знак на протилежний. Плюс. Відкриваємо дужки. А перед дужками стояв знак плюс, тобто? Знак не змінюємо. Знак доданки в дужках не змінюємо. Зводимо подібні доданки. Є подібні доданки, зведемо їх. 2х плюс х плюс 3х. Це буде плюс 6х. 6х. Так. Потім мінус 2 мінус 2. Мінус 8 мінус. Мінус 8 та мінус 2. Це буде мінус 10. Мінус 10. Отже, ліва частина має вигляд. Виписуємо. 6. 6х мінус 10. Дорівнює. А права частина, виписуємо її. 6х мінус 10. Отже, ліва частина дорівнює правій частині. Ми довели тотожність. Дана рівність була тотожністю. Тотожність доведена, завдання виконане.